Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 27 травня, вівторка. Сьогодні у випуску. Державний бюджет України буде виконано. Про це на селекторній нараді з регіонами заявив Арсеній Яценюк. Пекло для алергіків. У мерії почнуть замінювати тополі на інші дерева. 15 років на гребні музичної хвилі. Росинки святкують день народження. 55,4% по області і майже 62% у Сумах. ЦВК підрахувало голоси за Петра Порошенка в нашому регіоні. За інформацією ж міської виборчої комісії, кандидат на посаду мера Олександр Лисенко заручився підтримкою понад 60 тисяч сумчан, що дозволило йому з великою перевагою обійти своїх суперників. Сьогодні ж, користуючись селекторним зв'язком, українців привітав із чесними виборами голова уряду. Вітаю всю Україну з обранням президента нашої держави. Це було одне з програмних засад Кабінету міністрів України, а саме проведення чесних і прозорих виборів. І завдяки нашій спільній роботі можемо зарахувати цю виборчу кампанію як одну найбільш прозоріших, відкритих і чесних. Український народ визначився, і в української держави є глава держави. Від імені уряду України вітаємо Петра Олексійовича і переконані в тому, що новий президент, уряд та парламент зроблять все, чого чекає український народ, і за що український народ вийшов на Майдан. Державний бюджет України буде виконано попри його нинішній дефіцит у понад 7 мільярдів гривень. Про це на селекторній нараді з регіонами заявили прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк та міністр фінансів Олександр Шлапак. Що ж до місцевих бюджетів, то невдовзі 2,5 мільярди гривень міжнародної фінансової допомоги буде розподілено між всіма областями України. Криза в Україні та дірки в державному бюджеті болісно вдарили по бюджетах всіх рівнів. Особливо це стосується незахищених статей, які потребують серйозних фінансових вливань. Ми прийняли рішення разом з Міністерством фінансів щодо забезпечення виплат по незахищеним статтям державного та місцевих бюджетів. Протягом останніх 3 місяців ситуація була вкрай складна. Вона залишається і зараз непростою. Але ми винайшли ресурс, який ми отримали від наших міжнародних фінансових донорів. І 2,5 мільярда гривень буде розподілено по всім місцевим бюджетам. Що ж до самого держбюджету, то за перший квартал поточного року його дефіцит становить понад 7 мільярдів гривень. Однак у Міністерстві фінансів ситуацію називають контрольованою. Вперше за багато останніх років Україна має бюджет, який побудований на реалістичній макроекономічній базі і є збалансований. В мене немає жодних сумнівів в тому, що ми виконаємо цей бюджет до кінця року за всіма статтями. Поповнюють державну казну і обласні бюджети. Сумська область в цьому рейтингу не на лідируючих позиціях, але й не пасе задніх. Я хотів подякувати тим територіям, які серйозно працюють над поповненням скарбниці місцевих бюджетів, ну, власне кажучи, державних бюджетів. Це Київська область, це Черкаська область, Кіровоградська, Житомирська область. Тут показники поза 102%, а то й 103%. На жаль, в 10 регіонах ми маємо недовиконання місцевих бюджетів. В першу чергу це стосується Запорізької, Полтавської, Харківської областей. Нині уряд працює не лише над збалансуванням та виконанням державного кошторису. Завданням Кабміну є наближення України до європейського співтовариства. Партнерами ми створили групу підтримки України, і в кожному міністерстві тепер буде фахівець з Європейського Союзу, який буде допомагати Україні виконувати угоду між Україною і Європейським Союзом і наближувати нас до Європейського Союзу і до європейських стандартів. Також сьогодні буде оприлюднено рішення про те, що в всіх міністерствах України
вводиться окрема посада заступника міністра з питань європейської інтеграції. Першочерговим завданням для усіх міністерств глава уряду назвав виконання реформ, які відповідають справжнім європейським стандартам. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ. На шестя літніх майданчиків та як врятуватися від тополиного пуху. Про це і не тільки говорили на апаратній нараді при міському голові. У Сумах розростається мережа літніх майданчиків, встановлених самовільно, тобто без будь-яких дозвільних документів та належних умов роботи. Тільки в центрі міста таких нарахували зо два десятки. По процедурі сьогодні вони будуть розглянути на комісії по самочинності і буде ініційовано питання щодо їх знесення, перенесення частково, тому що в цілому знаходяться на території, яка не належить. За тиждень їх долю має вирішити спеціальна комісія та виконком. А от із занедбаними пляжами чекати не стали. Мусора дуже багато, дуже багато. Це з озера Чека, буквально з кожного десятка метрів, що попало там. Ну, в общем, водолази працюють. Переходим від способу ласкательного до ласкательно-кусательного. Подібна доля чекає і на тополі. Літньому снігу мало хто радіє, надто алергіки. Відтак пухнасті дерева хочуть замінити іншими насадженнями. Планові кошти на спилювання дерев закладені у нас десь на вересень місяць. І з вересня місяця ми вже можемо потроху знімати там ці дерева. Але в основному це робимо зимовий період, десь жовтень. Ймовірно, вже наступного року пуху в Сумах поменшає. Нині ж доведеться потерпіти. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумах до міліції надійшов сигнал про пожежу у магазині одягу, який розташований на першому поверсі житлового будинку на вулиці Супруна. Не чекаючи рятувальників, правоохоронці кинулися гасити полум'я. Група оперативників побачила, що джерело вогню знаходиться на підвіконні вибитого вікна. Вогонь загрожував перекинутися на одяг, якого було вдосталь у приміщенні магазину, а далі на квартири п'ятоповерхівки. Прибувши на об'єкт, ми бачили підняту ролету, розбите з цієї сторони скло і очаг возгорання, який був ліквідований при допомозі автомобільних вогнетушителів. І після цього був визваний наряд МЧС. Пожежники, що прибули на місце, повністю ліквідували залишки вогню, експерти ж зібрали зразки матеріалу, оскільки головна версія слідства – підпал. П'ятнадцять років на гребні музичної хвилі. Один із найпопулярніших у місті вокальних колективів відзначив свій ювілей. Репортаж із дня народження «Русинок» дивіться далі. У цій школі мистецтв кожен може проявити себе творчо. Головне – повірити у свої сили та бути щиро закоханим у пісню. Займаюся я вже 2 роки. Я вмію багато танцювати, піти. У нас дуже дружний колектив і хороший руководитель. Русинки класні. Цим юним артистам не звикати до захоплених овацій та глядацької уваги. Лауреати всеукраїнських та міжнародних конкурсів, у творчому багажу «Русинок» – 4 альбоми та чимало сольних проєктів. Те, що ви дружите з творчеством, це, звісно, удивительно, що воно у вас таке довговременне, довгоіграюче, дай Бог, на довгі роки. Желаю вам сьогоднішній день, щоб ви всім драйву задали, щоб все пройшло достатньо успішно. Ми будемо старатися. Вчитель музики Наталія Бабкова – перша, хто написав для «Русинок» пісню. Авторські композиції – головний їх козир і досі. Моя внучка учится в 9-й школе, в 1-м классе заканчивает. В «Русинках» она уже 2-й год. Ей очень нравится. Такие чудесные песни. Дети получают истинное удовольствие от репетиции, от выступлений. Ну, и мне очень нравится, что она занимается этим делом. Завжди впевнено виглядають на сцені, бо співають душею. Таїнство музики «Страдний зірочок» усі ці роки вчить Любов Баленко. 15 років для дитячого колективу – це вже достатньо такий внушительний срок, тому що діти виростають, уходять з школи. Некоторі дітки вже у мене закінчують перші самі магістратуру. Спасибо огромное родителям, потому что это настолько сложно, и костюмы, и фонограммы, это все затратно очень. Но вот они меня понимают, они приводят деток своих, учимся танцевать, учимся петь. Знаете, Любовь Васильевна добрейшей души человек,
Она, конечно, трудоголик. Она много вкладывает детей, поэтому и так процветает коллектив. Живий спів та добре знайомі композиції, серед яких «Суми» та «Лелека». У день народження русинки дарують глядачам святковий концерт та приймають від колег поздоровлення. Свої 15 росинки відзначають у теплому колі друзів із неодмінними атрибутами справжніх іменин. Покрилені піснею – саме так у Сумах називають росинок. Тому жодних сумнівів, їх творчий шлях лише розпочинається. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоян. До зустрічі, залишайтеся з нами.